Головним призом для найкращого бійця, що визначиться на протязі 25 серпня, буде спеціальний меджибільський меч, що буде викований з нецінних металевих елементів, знайдених під час археологічних розкопок на території меджибільської фортеці, де він виконаний на протязі фестивалю, який буде 24 до 25 серпня на території фортеці, та вручений переможцю турніру ввечері 25 серпня.